В багатьох регіонах багато очільників стикалися з проблемою кіли на капусті. Це хвороба, яка вражає кореневу систему, значно зменшує врожайність і призводить до значних економічних збитків. Компанія Syngenta працює над стійкістю до гібридів і поступово вводить широкий асортимент капуст в усіх сегментах. Давайте подивимося на наукові досліди, де показана коренева система розсади, гібриди, які стійкі до кіли капусти. Ми бачимо, що тут багато дрібних корінців, мочкувата коренева система, типова для капусти. І поряд з нами знаходиться гібрид брюссельки, який не має стійкості до кіли. І в тому випадку була інфекція субстрату, і ми бачимо, до чого призводить сильне зараження інфекція. Для очільників України ми пропонуємо 4 гібрида, таку лінієчку стійкістю до кіли. Це кілофорса, кілогрех, кілосес і кілосторм. Вони мають різний вегетативний період, різні призначення, тому обирайте для себе відповідно до ваших умов. Отже, з нашою лінійкою кілосіких капуст ви можете зробити для себе оптимальний вибір.